У цивільному житті був геодезистом, працював землевпорядником, а нині – військовий 23-ї бригади Нацгвардії України. Боєць на псевдоземлемір розповідає, із легкістю орієнтується на місцевості, що допомагає рятувати життя побратимів. Коли вокруг темнота, і ти на самій позиції покрутився, повертівся, це із досвіду хлопців, вони так розказують, що я туди-сюди вийшов, я не можу зрозуміти, де я. А я можу, тому що я орієнтуюся в просторі. Я коли заходжу, я якісь орієнтири собі залишаю. Та я дивлюся, ага, дерево напополам зрубане. Все, оце значить туди. На Донецькому напрямку чоловік допомагав побратимам виходити та заходити на позиції. Їх маршрут відстежував ворог та обстрілював. Дорогу, яка займає півгодини, могли долати всю ніч, каже землемір. Ворог пускав, а от випускати вже було набагато важче вийти, ніж зайти. І коли я завів групу, дрони нас, так скажемо, помітили, побачили, де ми переховуємося, і звідти вже не випускали. Тобто по нам летіло і артилерія, і міномети, і постійно над нами були птички, але вийшли не всі. Військовий пригадує, як екстрено довелося евакуювати побратимів з поля бою. Тоді їх вполював російський дрон. У одного хлопчика були поранення обох ніг, у другого хлопчика тільки праве стегно, а потрапляння осколку. Першому я сказав залишатися на місці і сховатися хоча б в траві. Тому що він каже, я тупо не можу рухатись. Встигли забрати з включеним ребом, пташки нам не мішали, але з усіх боків, звісно, це ж недалеко від ворога. Забирали, приїхали, і медики нам сказали, що якби ще 20 хвилин, хлопця не було. За понад рік служби землемір пройшов шлях від стрільця до командира роти. Каже, аби швидше дійти до перемоги, потрібні вмотивовані бійці. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.